початку коротко про головні події. Невідкладні заходи із запобігання виникненню надзвичайних ситуацій під час пропуску льодоходу, повені та паводків в області обговорили сьогодні на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У рамках відзначення Всесвітнього дня соціальної справедливості відбувся круглий стіл на тему «Шляхи побудови соціально справедливого суспільства». Перевізники пікетували Тернопільську міську раду, вимагали підвищення тарифу на проїзд до 2 гривень 50 копійок. Епідеміологи радять щепитися, щоб не захворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Уряд має намір вжити заходів для повернення довіри українців до вакцинації. Про це під час круглого столу з експертами у справі охорони здоров'я заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Головним залишається створення внутрішнього виробництва якісних вакцин і підвищення вимог до імпортерів імунобіологічних препаратів. За словами прем'єра, виконання цих завдань – пріоритет для уряду. Микола Азаров переконаний, що Україна має усі можливості для того, аби розпочати виробництво високоякісних вакцин. Повернути довіру людей до вакцинації проти інфекційних хвороб обіцяє український уряд. За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, одним з пріоритетних завдань виконавча влада вважає забезпечити перш за все дитячі лікувальні заклади імунобіологічними препаратами. Утім, достатня кількість не завжди поєднується з належною якістю. Що після проведення вакцинації необхідно все-таки дитину, якщо річ про дитину, наблюдати, чтобы он не выпал из медицинского, это Минздрав, слушайте, это очень важно. Мы должны этого добиться, чтобы после проведения вакцинации на весь период, так сказать, прохождения этого процесса, ребенок был под надзором врача, чтобы мог вовремя принять якісь міри, якщо будуть якісь осложнення. Прем'єр-міністр зауважив, в Україні має бути удосконалений підхід до вакцинації. Оскільки вона необхідна, потрібно подумати про організацію власного виробництва та підвищення вимог до вакцин, які закуповуються. Також потребує врегулювання проблеми тендерної закупки ліків. Правительство дуже серйозне увагу виділяє зараз питанню розвитку медицини, рынка лекарственных препаратов. Вы знаете, целый ряд очень серьезных решений были приняты, которые нацелены на одно. Это повысить качество лечения наших людей за счет применения абсолютно надежных, абсолютно качественных препаратов. Поднять роль и значение отечественной фармацевтики. Прем'єр-міністр наголошує, Україна має всі можливості виробляти велику кількість медичних препаратів. В свою чергу, після переходу на загальноприйняту систему GMP, якість вітчизняних ліків не повинна викликати ніяких сумнівів. І до новин краю. Чергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провів перший заступник голови облдержадміністрації Микола Головач. На ньому обговорили ряд невідкладних заходів із запобігання виникненню надзвичайних ситуацій під час пропуску льодоходу, повені та паводків. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Головач відзначив готовність усіх служб, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування до нештатних ситуацій. Подякував за чітку роботу і координацію дій. Сьогодні це чергове засідання. Ми неодноразово зустрічалися і проводили позачергові засідання комісії в зв'язку із виникненням надзвичайних ситуацій на території області. Успішно ці надзвичайні ситуації та загрози надзвичайних ситуацій завдяки професіоналізму членів комісії, завдяки професіоналізму представників, які сьогодні приймають участь в засіданні, були ліквідовані, за що вам спасибі. Начальник обласного центру гідрометеорології Степан Софінський повідомив, що найближчим часом значних опадів у вигляді снігу та дощу синоптики не прогнозують. Не передбачаються і різкі коливання температурних показників. Інформацію про погодні умови синоптики надаватимуть оперативно. Надаються консультації зацікавленим службам. Засоби вимірювальної техніки пройшли у 2012 році повірку згідно затверджених графіків в держстандартах. В жовтні та грудні 2012 року проведені інструктажі з охорони праці
та техніки безпеки при виконанні гідрологічних робіт на водних об'єктах з гідрометспостерігачами. Весловні човни «Прошкут» та «Холя» знаходяться в робочому стані. Всі гідрологічні пости оснащені мобільними телефонами, що при необхідності дозволяє безпосередньо спілкуватися зі спостерігачами постів. Узагальнюючи вищесказане, вважаю, що Тернопільський обласний центр з гідрометеорологією в повному обсязі зможе забезпечити наших споживачів наявну прогностичну та фактичну гідрометеорологічну інформацію в 2013 році. Організовано працюють у ці дні комунальники. Перевіряють технічний стан водогосподарських і гідротехнічних споруд у зонах можливого підтоплення. Зазначив заступник начальника управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Орест Куриляк. На виконання доручення Кабінету міністрів України, на виконання пункту 10 та 11 плану дій центральних органів виконавчої влади, управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації розроблений план дій підприємства організації житлово-комунального господарства області з підготовки до паводку, пропуску льодоходу та повені у 2013 році. Відповідно до цього плану передбачається провести аналіз проходження паводку, пропуску льодоходу та повені попередні роки та розробити заходи щодо роботи в 2013 році. Перевірити технічний стан водогосподарських і гідротехнічних споруд, що знаходяться в зоні можливих паводку, льодоходу та повені. Вжити необхідних заходів для забезпечення їх готовності до роботи в складних умовах. Аналізуючи хід виконання заходів щодо запобігання виникненню підтоплень під час пропуску льодоходу, повені та паводків, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації Василь Майка зауважив, що вони дієві, перевірені впродовж останніх років. Провести аналіз виконання на місцях даних планів, особливо звернути увагу на потенційні сільські і селищні ради, які попадають в зону підтоплення, на стан малих, не то що річок, а тих джерелець, ручійків, не ті місця, де затруднений буде пропуск талих вод при сніготаненню. Тобто ті низини, де проживають окремі на хуторах мешканці, і вживати вже негайно, щоб сільські депутатські корпуси і селищні вживали негайно заходів, планували, як пропустити талу воду, яка може привести до підтоплення житлових та господарських приміщень. Під час засідання обговорили також питання забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення, здійснення моніторингу якості води, вжиття заходів запобігання пожежам у населених пунктах області. Щорічно 20 лютого громадськість відзначає Всесвітній день соціальної справедливості. У рамках цього дня представники влади та профспілок, науковці і роботодавці зібралися за круглим столом, щоб обговорити шляхи побудови соціально справедливого суспільства. У Конституції України зазначено, що соціально справедлива держава – це країна, у якій створено можливості для громадян своєю працею заробляти на повноцінне життя. Забезпечено базові соціальні гарантії, гідні пенсії, стипендії, зарплати. Представники профспілок проводили опитування, наскільки зрозумілим є цей термін для людей. Для 44% опитаних соціальна справедливість визначається гідною працею. Гідна оплата праці для них – це є соціальна справедливість. 20% визначили критерієм достойну пенсію, 16% – доступні ціни, 12% – справедливі податки і 8% – офіційна зайнятість. Оце в уяві наших людей категорії і принципи соціальної справедливості. Нашій державі для того, щоб стати соціально справедливою країною, потрібно докласти чимало зусиль. Та перші кроки у цьому напрямку уже зроблені. У 2013 році у рамках впровадження соціальних ініціатив президента України передбачено вирішення ряду питань соціального характеру, запровадження нових розмірів мінімальної заробітної плати, збільшення допомоги сім'ям, збільшення прожиткового рівня для працюючих осіб. Відкритим залишається питання зайнятості населення. Перше, що для нас є проблемним питанням, це все ж таки зайнятості населення. А відтак, рівень заробітної плати, яка на сьогоднішній день найнижча в Україні, хоча за два останні роки ми в середньому її підняли десь більше як на 600 гривень, але вона водночас залишається найнижчою в Україні, заробітна плата. Ну, пенсійне забезпечення, знову-таки, ми були з Андрієм Володимировичем присутні на підсумкових заходах колеги пенсійного фонду нашого обласного. Знову-таки, у нас є прогрес, є якісь невеличкі досягнення в цьому плані, але разом з тим багато залежить від того, що
спроможності сьогодні держави забезпечувати. Аби утвердити Україну як соціально справедливу державу, потрібно перейти від соціальних мінімумів до соціальних стандартів, наближуватися до європейських стандартів соціального забезпечення. А ще про це має дбати не лише влада, а й громадськість. Соціальних стандартів нашої держави. Ну, звичайно, що вони потребують вдосконалення, покращення, але все ж таки є шляхи покращення і поліпшення, тому що зі сторони держави потрібно кожному зайняти свою активну позицію, як зі сторони працівників, зі сторони профспілок, так і зі сторони роботодавців. От. А функції держави вже відповідно контролювати, щоб ці стосунки, стан соціально-трудових відносин був в правильному напрямку. Аби забезпечити соціальну справедливість, профспілки закликали владу та бізнес до соціальної відповідальності. Соціальна справедливість є, але за неї треба боротися, переконані учасники заходу, приуроченого Дню соціальної справедливості, який відбувся сьогодні в Тернопільському обласному центрі зайнятості. Подробиці у сюжеті. Соціальна справедливість для мене, каже Надія Гайда з Тернополя, це гідна праця і соціальний захист. Зараз жінка у пошуку роботи, але сподівається, що професія, яку вона обрала, стане доступною і добре оплачуваною. За її словами, в сучасних умовах життя за рівні можливості треба боротися. Я вважаю, що є, але її потрібно добиватися, тому що деякі люди, які вище знаходяться над нами, які стоять на біржі, вони не знають, що таке соціальна справедливість і не влаштовує їх, що ми щось вимагаємо, умови праці хороші чи зарплату хорошу. Вони хочуть задурно і все. Але можна знайти. У нас вакансій в Тернополі багато, так що реально знайти роботу хорошу. Соціальна справедливість – це ефективна зайнятість населення, каже директор обласного центру зайнятості Петро Химайчук. Наше завдання – роботодавцям підібрати потрібних працівників, а не зайнятим особам – знайти місце праці. День соціальної справедливості, він не тільки є сьогодні, а в службі зайнятості практично кожен робочий день – це є день соціальної справедливості, тому що до нас приходять люди зі своїми проблемами, своїми бідами, і ми намагаємося задовольнити їхні потреби в працевлаштуванні. Служба зайнятості має дуже широкий аспект послуг, які спрямовані на те, щоб якнайшвидше знайти для того чи іншої особи роботу. Сьогодні ще соціальна справедливість має гарантувати і державні гарантії для тих, хто за об'єктивними причинами не здатен собі сам забезпечити гідне життя. Зауважує начальник відділу організації профорієнтації Державного центру зайнятості Інна Бондіні. Основна мета – це звести два полюси інтересів. Перший полюс інтересів – це інтереси людей у виборі професії, в отриманні інформації, у виборі навчального закладу, у виборі роботи. І другий полюс інтересів – це забезпечення робочою силою роботодавців, а також забезпечення навчальних місць у навчальних закладах. Тому служба зайнятості постійно здійснює таку роботу, а ми, працівники Державного центру зайнятості, і допомагаємо і практично, і методично, беремо участь у таких заходах. І якщо необхідно, самі, власне, надаємо такі консультації. Питання соціальної справедливості ключове для обласної влади. Тому на сьогодні у її відновленні та встановленні першочерговим орієнтиром є модернізація економіки, створення високотехнологічних та безпечних робочих місць, подолання безробіття, легалізація зарплат. Переконаний заступник голови обласної державної адміністрації Василь Гецько. Саме людина, саме працівник, власне, рухає економіку. Минулого року, до прикладу, в економіку Тернопільської області було внесено 3,2 мільярда гривень інвестицій, побудовано ряд об'єктів. І я знаю, спілкуючись із керівниками, що багато керівників, власне, працевлаштовуючи на такі об'єкти нових працівників, вони працевлаштовували їх через центри зайнятості. Власне, і тому ця робота, безперечно, що буде продовжена, як і робота над реформуванням усієї економіки, що дозволить нам значно підвищити соціальні стандарти.
До Дня соціальної справедливості у обласному та тернопільському міськрайонному центрах зайнятості організували ярмарок вакансій. Для роботодавців провели інформаційні семінари та нагородили переможців конкурсу дитячої творчості «Моя майбутня професія». Сьогодні перевізники пікетували Тернопільську міську раду. Вимагали підвищення тарифу на проїзд до 2 гривень 50 копійок. Наразі домовитись не змогли, оскільки чекають на висновки антимонопольного комітету. Міський голова Сергій Надал запропонував перевізникам створити ініціативну групу, яка координуватиме їхні дії. Нагадаємо, що виконавчий комітет Тернопільської міської ради 4 лютого цього року подав на погодження до Тернопільського обласного територіального відділення антимонопольного комітету України проєкт про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом. Однак проєкт не погодили, оскільки у ньому не було розрахунків та економічного обґрунтування підвищення цін. Детальнішу ситуацію пояснив голова Тернопільського обласного територіального відділення антимонопольного комітету України Іван Курницький. Ми вивчаємо і вивчили динаміку підняття цін по других обласних центрах. Ну, скажімо, що в розмірі от 2 гривні, розмір 2 гривні оплачуваний, які за перевезення наших пасажирів у міському транспорті, ну, скажімо, таких містах, як Миколаїв, Рівне, Суми, Херсон, Ужгород, Івано-Франківськ, ці тарифи у розмірі 2 гривні вони діють. Значить, тому сьогодні для того, щоб у Тернополі підняти до 2,50, це знову ж таки треба економічно обґрунтувати органу місцевого самоврядування, який зобов'язаний це зробити і подати його до нас на погодження. Показники захворюваності в області на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип не досягли і половини порогового значення. Та зважаючи на те, що кількість хворих зросла за останній тиждень на 4%, а синоптики прогнозують довгу і затяжну весну, епідеміологи все ж радять щепитися. Чим небезпечні віруси, що курсують краєм, і як від них захиститися, дивимось далі. Краєм циркулюють віруси грипу А, Б, сезонного грипу H1N1, свинячого грипу. В Карпатті зареєстровано одночасно практично 10 випадків так званого свинячого грипу. Отже, в плані ситуації із захворюваності, в плані циркуляції певних вірусів, у нас ситуація нічим не відрізняється від решти території нашої держави. Якщо ви були абсолютно здорові, раптом температура піднялася до 38, болить голова і ламає усе тіло – це грип. Залишайтеся вдома і викликайте лікаря, адже грип небезпечний ускладненнями. Найчастіше це пневмонія. Якщо вчасно не розпочати лікування, хворий помре. Ефективним захистом від грипу може бути лише щеплення. Зробити його ще не пізно. Навіть якщо захворієте, подолаєте хворобу без ускладнень. Сьогодні ми можемо говорити тільки про можливі щеплення власним коштом або за кошти підприємств, організацій і в цілому роботодавців. Перелік вакцин виробників багато, всі вони на сьогодні дозволені Міністерством охорони здоров'я і всі мають однаковий той же самий набір, так званий сезонний набір антигенів. Захистити від вірусу може й оксалінова мазь. Наскільки ефективно, визначити важко. Якщо, наприклад, у людини починається катаральне явище, активне виділення рідини із слизових оболонок носа, то, звичайно, що буквально за декілька хвилин там ефекту вже не буде. Якщо слизова більш суха, це може бути діяти протягом довшого часу. Для профілактики грипу важливо збагачувати страву вітаміном С, прибирати і провітрювати приміщення і не допускати хворих у колективи, зокрема дитячі. Поки що на карантині лише один клас 24-ї загальноосвітньої школи. Захворюваність на ГРВІ в колективі досягла 30%. Найбільше хворих у Тернополі, найменше у Чортківському районі.
Вони згуртувалися, щоб допомогти врятувати їй життя. Одинадцятикласники школи колегіуму патріарха Йосипа Сліпого місяць збирають кошти на лікування однокласниці Олі Душук. У дівчини відмовляють дві нирки. Ціна життя – 50 тисяч доларів. У школі Олю вважають яскравим осередком класу. Дівчина завжди усміхнена, радіє життю, кажуть про неї друзі. Звістка про смертельний діагноз шокувала школу. Місяць тому на заняттях з медицини у школярки раптово піднявся тиск. Після детального обстеження став відомий діагноз – гломерулонефрит 4-го ступеня. В Олі відмовляють обидві нирки. Місяць життя дівчини підтримує апарат штучної нирки. Щоб врятувати, потрібна пересадка донорського органу. Вартість операції – 50 тисяч доларів. Допомогти зібрати кошти на лікування Олі Душук вирішили школярі. Організували солодкий ярмарок, зробили скриньку для пожертв. Спільними зусиллями минулого тижня зібрали 11 тисяч гривень. Діти реагують всі по-різному, але найбільше вражає, що таки в нас ще залишаються діти, які відчувають чужу біду, які співчувають, які хочуть, стараються допомогти, хто чи може. Наприклад, от з початкової школи передали кошти, то школа зібрала 2059 гривень, а одна дитинка окремо принесла 3 тисячі гривень на допомогу для Олі. У нас була така дівчинка в 3 класі, яка принесла, вона заколядувала 250 гривень і сама принесла і сказала, що тій дівчинці потрібно більше зараз грошей, ніж мені. І вона віддала свої гроші для Олі. Всі стараються допомогти, хто як може. Допомагають зібрати кошти на операцію і в церквах. Минулого тижня у 3 храмах Тернополя люди пожертвували 23 тисячі гривень. Відгукнулися на прохання про допомогу і в школах міста. Зібраних коштів поки що не вистачає на операцію. Допомогти Олі Душук намагаються навіть громадяни Росії. Оля займається пауерліфтингом і є учасницею групи про пауерліфтинг, то там хлопці з Росії, вони вирішили також підтримати Олю і попросили, щоб відкрили також рахунок для збору коштів з Росії. Оля мріє стати студенткою Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Для цього їй потрібно якнайшвидше одужати. Уболівають за швидке одужання і здійснення мрії однокласники Олі, тому просять про допомогу. Я завжди б хотів звернутися до всіх людей, щоб не були байдужими, щоб зараз допомогли зберегти Богом даний дар Олі. Адже навіть гривня, 2-5, які ви можете пожертвувати для цієї дівчинки, вони зможуть зберегти її життя, але ви від цього ж біднішими не станете. До слова, у школі-колегіумі патріарха Йосипа Сліпого активно розвивають волонтерський рух. Так діти вчаться розуміти чужу біду, не бути байдужими до суспільних проблем, допомагати безкорисно. Ми долучалися до акції збору просвіти на пам'ятник священнику. І друга була для наших діток, які є хворі і змушені бути на індивідуальному навчанні. І третя, звичайно, була найбільша для Олі, тому що вона тут з 1 класу вчиться в нашому закладі, тому всі її люблять і всі її чекають. Кошти небайдужі можуть покласти у скриньку у школі-колегіумі патріарха Йосипа Сліпого. Оля чекає вашої допомоги! На сьогодні це всі новини. Гарного вечора бажаю вам канал ТТБ. Побачимось у наступних інформаційних випусках.